Луцька міська рада продовжила кабальну схему оренди котельні на сотні мільйонів. Відповідне рішення прийняли під час чергового сесійного засідання, яке відбулось 31 жовтня. Тепер з міської казни ще цілих 3 роки виплачуватиметься десятки мільйонів гривень прямісінько у чиюсь кишеню. Так йдеться про котельню, що на вулиці Карбишева. Чим вона така відома і чому навколо неї десятки років точаться перипетії, давайте розберемось по порядку. Скандали навколо даної котельні розпочались давно. Багато років тому, ще на початку 2000-х, приватний власник провернув аферу та приватизував котельню собі. Так, півміста опинилось у нього в заручниках, бо ж ця котельня опалює 40% домівок лучан. З тих пір котельня і ходить по руках різних власників. Власники різні, а система шантажу не змінюється. Так, у 2016 році місцеві ЗМІ повідомляли про неодноразовий шантаж від власників котельні. Власники відмовлялись комунікувати з місцевою владою. Про це у 2016 році говорив і теперішній мер міста Ігор Поліщук, який тоді був депутатом і критикував міського голову Романюка. Все це сталося через співпрацю із котельною на Карбишева 2 із Західтехніки. Підприємство має величезні борги перед Волгоградом, перед Волгоенергом. Фактично, якщо буде залишатися неоплачене підприємство, це означає, що не можна буде виплатити ні зарплату, ні обов'язкове платежі, ні інше. На даний момент розглядається 2 варіанти. Або взяти котельну на Карбишева в оренду, або Західтех забрали з тепло. Безумовно, що ці 2 варіанти є найвищими. Питання до вас, Микола Ярославовича, які плануються заходи, тому що названі мною, і взяти в оренду котельню на Карбишева, це надзвичайно вигідно з тепло. І відповідно, якщо Західтех забрали з тепло, тоді ми втрачаємо кредит Європейського банку. Що? Він каже, що брати в оренду котельню невигідно. І взяти в оренду котельню на Карбишева, це надзвичайно вигідно з тепло. Отож, у 2016 році, коли Поліщук був депутатом, а крісло мера тоді посідав Романюк, умови оренди були невигідними, а коли сам Поліщук вже став мером, то і схема вже подобається, і підхід змінився. Тільки от комунікація з власником котельні все ніяк не може налагодитись, бо ж, власне, і саме Луцьктепло не знає, в кого орендує котельню. Скажіть, будь ласка, хто є власником котельні? На жаль, в мене немає такої інформації, в мене є договір оренди, і зі сторони орендодавця є представник, який підписує договір. Цікаво, хто такий цей секретний містер Ікс, що Поліщук і взагалі забув про свої слова. Бо ж така кабальна схема із котельнею тепер стала ой як вигідна йому. Як то кажуть, швиденько перевзувся. Бо ж схему, яка роками тероризує лучан, продовжили 31 жовтня 2023 року ще аж на 3 роки. І сталося це тоді, коли крісло мера займає той самий пан Поліщук. Тепер він вже не бачить тут ніякої схеми та цинічно вводить в кабалу лучан, зобов'язуючи їх платити шалені гроші за тепло. Сьогодні ми зобов'язані прийняти рішення для того, щоб продовжити опалювальний сезон, стабільне його проходження. Сьогодні викликів є дуже багато, тому такі відповіді на запитання. Погодьтесь, звучить аж ніяк не переконливо. Здивувало це і деяких депутатів. Так, депутатка від фракції «Громадянський рух свідомі» задала пану меру цілком логічне питання. Навіщо надягати на себе ярмо на цілих 3 роки? Чому ми розглядаємо це питання зараз, якщо термін договору закінчується 5 січня 2024 року? І у нас ще є 2 місяці в запасі. Чому ми не можемо продовжити договір оренди лише до кінця опалювального сезону? Чому у військовий час оренда дозволяє, орендар собі дозволяє вдвічі підняти вартість оренди котельні, при тому не несучи жодної затрати на її обслуговування, а міська рада не ставить йому жодних умов? Здивувалась такому і ще одна обраниця громади Алла Доманська. Насправді дуже прикро чути оце сполучення. Ми зобов'язані сьогодні, бо так, насправді нас ставлять в такі умови напередодні опалювального, навіть вже в час опалювального сезону. Ба
більше, вартість оренди цієї котельні росте, як на дріжджах. А її стан щороку стає все гірше і гірше. Складається враження, що нинішній власник котельні вже геть втратив почуття міри. А мер міста Поліщук, певно, разом із ним. Ледь не щороку власник котельні піднімає вартість за оренду. Так, за останні кілька років вартість оренди з бюджету міської казни зросла з 1 400 000 до, ви тільки вдумайтесь, 36 мільйонів за рік. Вартість оренди котельні станом на 18 рік, за рік ми оплатили 1 400 000 гривень, близько 5 мільйонів ми оплатили у 19-му та 22-му році, а у 23-му році ця вартість оренди вже зросла до 36 мільйонів за рік, які сплачуються наші лучани за своїх податків. Що ще більше шокує, кому ці кошти йдуть, ніхто нібито навіть і не знає. У 2017 році, Ігор Ігорович, ви говорили про рейдерське захоплення ДКП «Луцьктепло» через схему оренди котельні. Зараз ця схема і далі фактично діє. Чи щось змінилося за 6 років? І так виглядає, що інтереси власників котельні сьогодні ставляться вище інтересів лучан, платників податків. І на котельні нагріваються окремі приватні особи. Ну, ми вважаємо, що це не на часі зараз витрачати такі шалені кошти. Треба думати над альтернативою. Тільки от попри очевидні факти, щось змінювати, вочевидь, і не планують. Ну, хотілося б, Івану Анатолійовичу, почути від вас, які ви кроки робите як керівник комунального підприємства, щоб ми могли припинити ці стосунки з цією котельною і витрачати кошти набагато ефективніше для того, щоб опалювати домівки наших мешканців. Підприємство функціонує за рахунок тарифу. Ось у нас в тарифі кошти на будівництво нової котельні не передбачені. Для будівництва нової котельні необхідно, напевно, велику суму коштів, ось про яку треба знайти джерело фінансування. Коштів, кажуть, немає. Втім, десятки мільйонів щорічно витрачати у чиїсь руки – можливість є. Дивина, та й годі. Погодьтесь. Давати будь-які додаткові коментарі пан Скорупський нашій знімальній групі відмовився. Втім, не на камеру розповів, що рішення щодо того, які котельні є на балансі у міста, вирішує Луцькрада. А аж ніяк не він. Відтак, договір оренди з котельнею на Карбишева під час сесійного засідання таки продовжили. Наступні 3 роки чиїсь приватні руки і далі набиватимуть кишені грошима лучан та, як то кажуть, просто-напросто заганятиме місто у кабалу.